Вітання всім, це проект USA Plus UA. Ми повертаємося після однотижневої паузи. В студії в себе в Україні Роман Скрипін, тут в Чикаго на місці я, Дмитро Голан. І наш сьогоднішній гість доєднується до нас теж з Америки. Правда, не знаю, з якого саме штату, де він зараз перебуває, але він нам зараз про це все розповість. Роман Шеремета з нами, український економіст, науковець та ректор-засновник приватного вишу American University Київ. Роман і Роман, сьогодні два Романа, вітаю вас. Добрий день, вітаю. Героям слава. Так, сьогодні насправді час у нас обмаль з одним Романом, він швидше покине наш ЕТР, а от з Романом Скрипіним ми потім ще продовжимо, тому думаю, година часу орієнтовно такий формат. Говоримо ми про український тиждень у Вашингтоні, говоримо ми сьогодні про допомогу США, я її назвав «Контраспемсперо». Далі ми говоримо про новий сценарій Третьої світової війни, інфодиверсію від Такера, зміна головкома, ну і на кінець маємо позитивні новини, які саме дізнаєтеся згодом. Тому давайте не будемо затягувати. Якщо є якесь вступне слово, можливо, в когось можна ні, сказати. Ні, давай. Я час економлю, я зараз ні. Радіо Роми закриваю. Якщо там буде дуже важливо, я тоді поставлю питання. Я маю до 45 хвилин можу побути. Давайте. Дмитро, керуй, ти починай. Ти верстався там. Так. Давайте поговоримо перш за все з українською. Тема перша – український тиждень у Вашингтоні. Ця подія відбувалася минулого тижня. Зараз скажу, з якого саме числа. З 29 січня по 3 лютого. Відбувалося це за підтримки Українського кокусу Палати представників Конгресу США. Роман Шеремета є одним з організаторів цього заходу. Я би тут хотів йому надати слово, щоб він розповів, чому це є важливо для нас, для українців, проводити такі заходи, відвідувати такі заходи, поза як, я вам скажу, так забігаючи наперед, що там були присутні дипломати, політики, бізнесмени з усього світу, і основна тема була – це Україна, а саме допомога Україні. Тому, Роман, тобі слово, розкажи про цей захід, який був. Так, цей захід вже проводиться більше 3 років, масштабно проводиться 3 роки. Коли кожного тижня раз в рік приїжджає величезна делегація з України у Вашингтон і так само діаспора. Проводяться десь біля 10 заходів протягом тижня. Це є і капеланський форум, і захист релігійної свободи, і молитовний сніданок США, і молитовний сніданок України, і інвестиційний форум, і безпековий форум. Тобто ціла низка подій, які саме налаштовані на Україну, якби так сказати, лобіювання України у Вашингтоні і в Америці. Події дуже масштабні, тобто, наприклад, наш гала-динер прийшло біля 500 людей, не було де місця, де людям сісти. На інвестиційний форум більше 200 представників компаній, більше 50 CEO, причому це як американська сторона, так і українська сторона. І це всі люди, які мають, які підтримують Україну, які намагаються кооперувати з Україною. Теж були конгресмени. Зараз, до речі, на цей рік конгресменів було трохи менше по дуже простій причині, що зараз ситуація з Україною дуже політизована. Ви знаєте про пакет допомоги, який зараз голосується. І в мене були конгресмени, які мали виступати. І в останній момент мені сказали: Романе, я дуже перепрошую, але мені все ж таки сказали, що краще, щоб я публічно не виступав на цю тему. У мене були дуже високого рівня чиновники теж, які в момент відмовилися саме із-за того, що настільки напружена є політична саме ситуація з Україною. Тому загалом, якщо сказати оце Ukrainian Week, це був дуже такий successful week. Дуже багато було лобіювання в медіа, дуже він прозвучав непогано на цей раз. Але, звичайно, ми хотіли більшого представництва саме з політичної сторони, з США, і, на жаль, трошки воно на цей раз нас підвело. Скажи, Роман, а чи є вже перші результати? Вже пройшов майже тиждень після українського тижня, перепрошую за тавтологію. А чи є вже якісь перші результати того, що конгресмени, які були присутні на цьому заході, почули те, що наше представництво там говорило, і відповідно це все вилилося в якісь хороші дії?
Звичайно, звичайно. Тобто, до речі, на українському тижні це ж не закінчилося. Після того були особисті зустрічі і поїздки по різних штатах, особливо там, де дуже важливо, щоб отримати підтримку Україні. Тому багато конгресменів вже зробили кроки в плані того, щоб штовхати Сенат і Конгрес саме для того, щоб все ж таки проштовхнути цей пакет в 60 мільярдів доларів допомоги для України. І знову ж таки, більшість роботи цієї, вона ведеться в кулуарах. Вона публічно, вони дуже обережні саме з публічної точки зору через те, що електорат – це така річ, ви самі розумієте, напередодні виборів ти хочеш сістися на двох стільцях сидіти. З однієї сторони, ти хочеш мати тих людей, які підтримують Україну, і хочуть, щоб ви ще більше допомагали Україні. З другої сторони, ти хочеш теж, щоб за тебе проголосували ті люди, які, скажімо, on the fence. Тобто вони і підтримують, і не підтримують. І, звичайно, навіть є такі, які категорично виступають проти України. Тому політики дуже обережні, вони працюють більше в кулуарах. І вже по голосуванню ми бачимо, що все ж таки, як би то сказати, крига вже трохи рухнулася, лід вже зрушився, тобто є якісь позитивні зміни, як ви вже знаєте, але ще пакет, звичайно, не прийняли, будемо чекати, сподіватися, що це станеться найближчими тижнями, ну, дай Бог, до місяця. Ми зараз цей пакет поговоримо, обов'язково це наша перша така велика тема, але от за український тиждень давай також назвемо, хто там був присутній з української сторони, я думаю, це буде цікаво для наших слухачів. Був Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», був Сергій Соболєв з «Батьківщини», заступник фракції партії «Батьківщина», був ряд інших народних обранців, зараз їх не пригадаю, хіба що мені Роман допоможе. А пані Маркарова була уповноважений посол України в США, це якщо з української сторони. Хто ще був? Дивіться, взагалі було дуже багато, залежно про який саме захід ми говоримо. З української сторони було більше десятка депутатів, діючих депутатів, причому це депутати, які мають, скажімо, потужний голос, так, тобто це не пересічний там один з 450 депутатів України, це керівники фракцій, це заступники фракцій, голови комітетів і так далі. Тобто це були люди, які ранні є стейкхолдери і decision makers. Давид Арахамія був, так, була Оксана Маркарова, був Курт Волкер, був посол з Кореї, були багато взагалі представників з різних країн, не тільки Сполучених Штатів і України. З Кореї була досить такі sizable делегація, з Ізраїлю. Тобто були цікаві такі люди, з якими можна було поспілкуватися, які лобіюють українські питання в своїх країнах і, звичайно, в Сполучених Штатах Америки. Були представники потужних компаній американських, компанії, зокрема, які дають військову допомогу Україні, ну як військову допомогу, дехто дає якусь допомогу, але в основному це business as usual, тобто вони в них закупляють військову техніку, і ця техніка використовується в Україні для того, щоб боротися з Росією. Тому я би сказав, що взагалі на рівні якості представлення, особливо з української сторони, він був найвищий. Тому планувалося, що буде Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, але в останній момент Зеленський попросив його залишитися. Ми мусили робити перестановку, і замість нього був фактично Давид Арахамія. Але я думаю, що це не найгірший варіант, тому що якщо взяти, що заходи були, як правило, англомовні, в Дейвіда досить непогана англійська мова, і нам не треба було його перекладати, він напряму говорив зі всіма представниками і стейкхолдерами, тому це, я би сказав, був навіть плюс. З компанії ти згадав, до речі, там, мені здається, був керівник компанії, яка навчає наших пілотів на F-16, якщо не помиляюсь, це було на економічному форумі. Так, і цікаво було, я не знаю, наскільки це правда, але наші військові капелани, просто військові були, спілкувалися з ним, і нібито їм вдалося домовитися про більшу кількість військових, які прийдуть навчання.
Тому багато дійсно рішень приймається саме в кулуарах, і це те, напевно, що я взяв з поїздки в Вашингтон, тому що я там теж був. Роман, наступного року, Роман Скрипін, якщо ти з нами, наступного року ми чекаємо. Я слухаю, будеш... я не перебиваю, бо ти знаєш, мені рота закритива. Кажу, наступного року приїжджаю. Обов'язково приїжджай. Обов'язково приїжджай, реально, захід. От це, напевно, найбільший, якщо ну, один з найбільших таких дійсно українських заходів в Америці, який триває цілий тиждень в Вашингтоні ДІСІ. Тобто це більше тисячі людей приймає участь, і це саме ті люди, які є decision makers і stakeholders. Я розумію, дивіться. Тут в мене було, крутилося не за ці питання, бо там є внутрішньополітична боротьба в Америці. Та? Ну, перед президентським, ми це все спостерігаємо, у нас від цього волосся дибки встає, бо йдеться про нас, про нашу безпеку і за, ну, про обіцяну допомогу. Зокрема, Остіним, Байденом, там, тільки хто не обіцяв. І ми про це сьогодні в своєму етері говорили, що Остін летить до Брюсселя аж для того, щоб для чогось же летить. І сьогодні приїхала до Києва двопартійна оця делегація, тобто фізично приїхали. Та? І оцей візит українських делегатів, він в мене ну, виникає питання. У нас, по-перше, депутатів не 450, Рада набагато менший склад має. Менше зараз. Так, 426, якщо я не помиляюся. От, але питання, чи вони розуміли свою місію, от коли вони приїхали, бо в них тут внутрішньополітична боротьба, вона досі триває. Таке враження, що війни немає, у нас вибори на носі і так далі. Тому що я сьогодні там, оцінюючи ситуацію в Сполучених Штатах і провідну роль дипломатів в цьому всьому, це ж потрібні зустрічі, численні зустрічі, це потрібне роз'яснення, переконування. Іноді, можливо, тиск, іноді відкривання очей, іноді лобіювання. Це, ну, це величезна робота. Просто коли у нас в Україні хтось там язиком тіліпає, каже, Україна має тиснути на Сполучені Штати. Слухайте, це не просто язиком треба сказати, а це треба зустрічатися з людьми, мати дипломатичні якості, які в мене відсутні взагалі. Я тут не переговорник, визнаю. У мене теж. Так, але це величезна робота, і я хотів би, щоб вона була систематизована, люди, які її роблять, вони були усвідомлені, що це для них не просто прогулянка в Сполучені Штати під час війни. Ну, пане Роман, якщо можна, я справляю дивне враження. Так. Я прокоментую. Дивися, перш за все, були особисті зустрічі з конкретними конгресменами і сенаторами в офісах. Тобто, коли приходить делегація, я особисто був присутній, скажімо, 15 чоловік з України, приходить, в тому числі самі адекватні і ті депутати, які вільно володіють англійською мовою і знають, що сказати, як переконати. От, скажімо, ми зустрічаємося з конгресменом, не буду називати конкретних конгресменів там чи сенаторів, ми зустрічаємося з ним, ми говоримо, дивіться, ось така проблематика, зараз у нас основна проблема це. Дивіться, ми показуємо з нашої сторони, де нам потрібна якась допомога. Сенатор чи конгресмен з своєї сторони розповідає його проблему. Ми робимо такий фідбек, розказуємо, чим ми можемо бути йому корисні, чим вони можуть бути для нас корисні. Тобто цей діалог відбувається, не всі депутати це розуміють і не всіх ми беремо. Щоб ти зрозумів, що ми навіть мали такий прецедент, коли один з депутатів чи депутат який в останній момент, після того, як ми побачили там, як зустріч відбулась, ми сказали, ми більше цю людину не будемо брати на зустрічі, тому що ну неправильно веде людина себе, не вміє, неправильно пояснює і так далі. Крім цього, я ще хотів сказати, що дуже важливо, що ці один з самих таких потужних меседжів, це навіть не так саме депутати Верховної Ради, наприклад, Микола Кулеба, якщо ви знаєте, він був колись радником по дітях, і зараз він очолює організацію Save Ukraine, де вони повертають дітей з Росії. До речі, він справив, напевно, одне з найпотужніших таких вражень, і найбільше медіа розколохав американське. Він привіз дітей, які вони повернули з Росії. Тінейджерів, які могли спокійно говорити, спілкуватися, і дехто навіть говорив англійською мовою, але з перекладачем, і вони розказували свої історії. І ви розумієте, який би ти не був там конгресмен чи сенатор, які би в тебе погляди не були, коли ти говориш з тінейджером, і тінейджер тобі розповідає, як тебе
тобі промивали мозги, як твого братика там з нього знущалися, це зачіпає людину, і людина розуміє, нам треба допомогти Україні. Тому навіть саме такого типу меседжі, я би сказав, навіть деколи більш важливіші, ніж оці офіційні чи неофіційні в кулуарах зустрічі депутатів, а саме такі історії, вони повинні йти на передову. Наші військові хлопці, які без рук, без ніг, коли вони проводять діалог і кажуть, у мене не було виходу, я би і так пішов на війну, навіть знаючи, що мені відірве руки і я втрачу зір. Тобто, розумієте, коли йде такий меседж, і це розуміють, що це не війна Зеленського, це розуміють, що це не війна там навіть Залужного і так далі, що це українці, які просто захищають свою Україну. І такий меседж, він є набагато важливіший, навіть ніж той меседж того ж самого депутата чи голови фракції. Я абсолютно з вами згоден, просто на власному прикладі, бачите, увімкнувся, і тепер спробуйте зупиніть мене. Ну, я був колись в 14-му, здається, або в 15-му році в Македонії, в Скопі, там зібрали журналістів українських, російських, між іншим, тоді теж. Намагалися встановити діалог, щось там таке от під прикриттям німецького фонду. Там, ну, різні були журналісти з різних країн, про я вже не пам'ятаю, про що точно, там про Україна була в порядку денному. Єдине, що я там тоді сказав, виступаючи, вони так сидять, я кажу, ви розумієте, що у нас війна? А вони їх, аж їх отак от всіх, знаєте, пересмикнуло, я не знаю. І це було для них таке от лобове, отак от, я ж не дипломат. Бо вони щось там довкола, ви поговоріть російські, українські журналісти, кажу, з ким говорити, у нас війна, поруч зі мною сидить представник РТ. Кажу, чого він поруч зі мною сидить? Про що ми будемо з ним говорити? Поясніть мені. І це вплинуло тоді на аудиторію. І так само, коли ми тут робили програму, у нас називалася «Пізній вечір», до нас різні наші глядачі приїжджали в Верховину, де у нас основна студія в евакуації фактично. І одна приїхала пані з Маріуполя. І от коли ми говорили про Маріуполь і показували кадри, вона, ну просто, ясно, що в неї сльози на очах, а для мене це місто не чуже. Ми туди їздили традиційно, щороку подивитися після окупації з 14-ї, ми щороку їздили, у нас така традиція була. І коли от ти показуєш живих людей, людські історії, а не депутатські, тому що я не переконаний, що навіть Ляшко в армії, який там присягав десь. Ну, тобто, депутати депутатами, але це робота дипломатів. Я з вами тут повністю згоден. Роман, і саме таким чином відбуваються ці зустрічі. Тобто, на ці зустрічі, коли приходить делегація з 10-15 людей, ми беремо з собою саме ті історії, які візьмуть заживе, які проговорять набагато сильніше, ніж той самий депутат. Ми з собою беремо представників особливо протестантської громади. Чому протестантської громади? Тому що, по-перше, Америка – це протестантська країна, наскільки ви знаєте. І по-друге, саме протестантська громада зазнала найбільше переслідування з боку Російської Федерації. Тобто, якщо взяти, що протестантська громада в Україні це там менше 5%, то якщо взяти саме воєнних злочинів проти релігійної общини, то на це припадає десь 1/4, більше 1/4 злочинів. Тобто Росія диспропорційно переслідує протестантів, і це дуже важливо почути, особливо республіканцям, бо більше серед них якраз це їхній основний кокус, це їхній основний електорат. І тому ми таким чином, стратегічно розуміючи це все, підбираємо тих людей, які йдуть на зустрічі з конгресменами і сенаторами. Добре, згодою хочу сказати, що більшість тих історій, про які натякає Роман Шеремета, ви зможете почути на радіо і Чикаго, бо як записали ряд інтерв'ю. Слухай, ми ж за квітучий україномовний Ютуб. Тобто у нас таких інтерв'ю немає, оскільки вони у вас є. Ну, ми поцупимо до себе на етери, напевно, теж. Це важливо поширювати. Бо ви ж знаєте, у нас зараз порядок денний, це далі у нас, сьогодні у нас про це етер був. Це шоу Зеленського «Залужний» називається. Тобто, Залужний опинився, я не знаю, ну просто в епіцентрі подій. І Зеленський з цього влаштував з одного боку шоу, що, на жаль, вони не можуть без шоу. Така тривала, розтягнута відставка з інтригами, з усім. З іншого боку, значить, опозиція у вигляді партії «Європейська солідарність» сьогодні вийшла на Майдан, вивела якихось маргінес, насправді. І тобто це під час війни, воно, в принципі, шокує. В той час, коли ви свою роботу робите, тиснете на Конгрес,
Правильно? Ну, в певний спосіб. Тобто ви лобіюєте інтереси України. Ми збираємо гроші постійно, у нас постійні збори. Сьогодні зібрали 500 000 гривень, завершили. Гільза з підписом Залужного у нас тут в студії. Розумієте? І тебе це шокує. А коли дивляться з-за океану на такі речі, що у нас може відбуватися, дикунство якесь, та сама корупція. Ну, ясно, що виникає питання, а для чого ми тоді допомагаємо, якщо ви такі розумні? Багато хто не відчуває війни. І тому так і є, на жаль. Так що це важлива робота. Якщо ми хочемо досягти перемоги, то розслаблятися зовсім не можна. Влаштовувати шоу, політичні шоу, з'ясування взаємин. І пояснювати американцям, в яких на їх землі війни немає. Але це важливий фактор в міжнародній політиці Україна. Зараз це ключовий фактор. Ну, Ізраїль теж. Ну, все перераховано. Україна, Ізраїль і Тайвань. Я скажу, що цього тижня, так само, як і попередні тижні, було зроблена величезна робота українцями, які тут в Америці, які день у день телефонували своїм конгресменам, сенаторам і говорили їм, що вони мають проголосувати цей пакет. Ну, от, власне, от сьогодні маємо інформацію, що Сенат проголосував за розгляд допомоги Україні та Ізраїлю. Це за розгляд лише. Він набрав потрібну кількість голосів, щоб проголосувати цей пакет допомоги і надалі на суму 95,3 мільярда доларів. Здається, ця сума стала трішки меншою, ніж вона була на початку. Звідти викинули імміграційну ж реформу в Америці, правильно? І лишилася тільки допомога Україні, Ізраїлю та здається Тайваню. Там Тайвань теж присутній. От цього тижня раніше нагадаю, що сенатори-республіканці заблокували ширший законопроект. А тепер протягом кількох днів законопроект, це який вже є, буде винесений на фінальне голосування в Сенаті. І якщо сенатори його схвалять, то він вирушить до Палати представників, де його шлях може і завершитися, оскільки багато хто з республіканців у Палаті представників виступає проти подальшого фінансування України. І спікер Палати, до речі, теж дав коментар стосовно цього. Майк Джонсон, він сказав, що подивимося, що зробить Сенат. Це все, що він сказав. Будемо бачити, як він проголосує. Роман Шерметов, я буду до вас звертатися. Уточнювати буду до вас два. От тут зараз є люди розділилися так на дві частини. Одні говорять, що ні, до виборів взагалі нічого не буде, і там і Трамп тисне, і дзвонить, що нічого не проголосують. Інші стверджують, що от ніби нарешті цей потяг зрушив з місця, от є зараз шанс, аби з імміграційної реформи якось це все проголосувати, і Україна отримає допомогу. А що тобі відомо з цього всього? Що мені відомо? Відомо те, що ми зустрічалися з спікером Конгресу. Він зараз сидить на шпагаті. Тобто, з однієї сторони, він не проти підтримати Україну, а з іншої сторони, він теж має свій конгрес, який, ви знаєте, наскільки там все нестійко відбувається, особливо з лобіювання Make America Great мега групи від Трампа. Єдине, що все ж таки оці такі кулуарні зустрічі, про які ми говоримо, вони свою роботу роблять. Так, тобто лупайте цю скалу, і оця скала потрошки лупається тим, що все ж таки конгресмени розуміють, ви ж подивіться, як йде голосування. Голосування йде по партійних списках, так, тобто всі демократи за, а республіканці, там не є моно. Так, тобто ми говоримо зараз, нам потрібно 60 голосів з 40 саме в Сенаті. І це означає, що потрібно не всіх, але з десяток республіканців, щоб вони проголосували саме за цей пакет. І отут якраз дуже важливо переконати індивідуально певних конгресменів. Не всіх. Ти розумієш, що там Джей Ді Венса ти не переконаєш, ти розумієш, там Марджорі Тейлор Грін ти не переконаєш. Але їх не треба переконувати. Треба переконувати тих, які вже на українській стороні, але щоб вони, як би сказати з англійською, так, got some balls, залізні яйця мали і все ж таки проголосували так, як це потрібно. І в даному випадку я все ж таки бачу з розмови, що бажання є. Вони хочуть це проштовхнути, але їм потрібно задобрити дві сторони. Так, тобто сторона, яка особливо використовує Україну як розмінну монету проти
кордонів для того, щоб захистити там кордони Америки із Мексикою і так далі. Тобто вони використовують це, як ми говоримо, bargaining chip, для того, щоб просто, якби це правильно сказати українською мовою, щоб з одного пострілу вбити двох зайців. І, на жаль, це і реалії, і ці реалії, вони є політичні, і на це йде час. Я кажу, я сподіваюся, що все ж таки цей пакет буде проголосований в межах декількох тижнів, ну, до місяця, і сподіваюся, він має бути. Я не є настільки песимістично настроєний, що до виборів взагалі нічого не станеться. Вибори – це ще далеко. Трампа такі чи ні? В цьому всьому. Прошу? Фактор Трампа, те, що він забороняє республіканцям голосувати. Це великий фактор, тому що це все ж таки як не як 25% як мінімум республіканського електорату, і ви самі розумієте, це самі голосні. Тож не то, що проблема там, що у їх є 25%, але ці 25% роблять погоду у всьому Конгресі. Вони постійно на новинах, вони постійно ще їх підсилюють через Ілона Маска і через Такера Карлсона, і відповідно ці 25% виглядає, що це 90% Конгресу і Сенату. Насправді це не так, і це є добра новина для України, що насправді це не так. Таке, що Задорно, якщо ви знаєте такого вже небіжчика, провокатора, він що був правий, коли казав, що американці тупі, от перерахували, там Такер Карлсон, це взагалі якийсь, це щось дивне. От я просто постійно говорили, Такер Карлсон, от Дмитро постійно. Та для мене, ну, неіснуючий персонаж в моєму медійному полі, та? І тут, коли це з Путіним сталося, думаю, що це? Хто це? Ти взагалі що? Такер Карлсон, та? І це диво дивне. Маск взагалі, ну, я читав, ясна річ, що, ну, американську пресу, про те, що він примушував там своїх співробітників вживати наркотики або толерувати його вживання наркотиків, щоб не боялися або погрожує. Кому віддали в руки космічну галузь? Ми сьогодні там обговорювали. Кажу, чекайте його, що головою Роскосмоса призначить, розумієте, якщо його ЦРУ не злапає завчасно. І тоді він розвалить остаточно Роскосмос. Романе, ситуація трошки складніша. Складніша в тому плані, що з однієї сторони Маск все ж таки, ну, я би сказав, можливо, геній це занадто сильно звучить нашого часу, який дійсно створив SpaceX і здешевив ракети в 10 разів. За бюджетні кошти. Те саме з його... За бюджетні кошти. Прошу? За бюджетні кошти. Але він здешевив. Тобто він зробив набагато, він зробив прорив. І тим самим він посадив Росію, тому що зараз вже Америка має SpaceX, їм не потрібно там кланятися перед Росією. Там деякі є зобов'язання. Що ж тоді Путін в інтерв'ю Карлсону говорить, що Маск хороша людина, з ним можна домовлятися. І ми маємо на полі бою неперевірену інформацію, що старлінки запрацювали на окупованих територіях і ними користуються окупанти. Розумієте? Ну, тут якась суперечність. Чи американців все вирішують так. Гроші? Все вирішують гроші. Тому, так. Маск – це є прагматик. І взагалі, якби я сказав, якби охарактеризувати одним словом американців, ми можемо назвати їх, я б не сказав, що це є ідіоти, а саме прагматики. Тобто американці – це люди, які, так як Маск, да, вони бачать можливість заробити, вони її візьмуть. Якщо українське питання допомагає Америці, то ми будемо допомагати Україні. І дуже часто, коли ми створюємо наративи саме в медіа, коли ми адвокацію робимо України, ми робимо з таким нахилом, що все ж таки Україна – це є проблема Америки. І, до речі, в цьому плані дуже добре працює Нікі Гейлі. Це основний конкурент Трампа на республіканському фронті. І вона дуже чітко показує ці наративи. Вона ж не каже, давайте допоможемо українцям, бо вони такі нещасні. Вона каже, дивіться, якщо ми не допоможемо Україні, наступний буде Тайвань, Китай стане сильнішим, якщо ми не допоможемо Україні, тобто Америка буде платити ціну. І оце такий прагматизм в підході до таких питань, мені здається, він краще характеризує. Такер Карлсон – це просто ображений нарцисист. Нарцист, та? Тобто який колись працював в CNN, його вигнали, в NBC вигнали, з Fox вигнали, він конспіролог,
Звичайно, хайп отримує саме з того, що підносить такі теми, які дають йому найбільшу популярність. І в тому числі оце інтерв'ю з Путіним, це є просто наслідок його такого, я би сказав, ну, хайпу, який він хоче на цьому зіграти. Я не думаю, що Такер Карлсон це є, скажімо, там оплачується саме з Росії напряму, але він де-факто став російським пропагандистом саме із-за того, що коли він штовхає російську пропаганду, на це є серйозний попит. Цієї російської пропаганди деколи не вистачає в Америці, тому що все ж таки більшість це є адекватні американці. І він стає суперзіркою саме в тих, хто хоче повірити в цю російську пропаганду. Так, і в нього величезна аудиторія в Америці. Це Маппет Шоу якесь, розумієте? Я поки що знаю найкращого друга республіканця України, це пан Маккейн покійний. Та? На честь його вулиці називали. Він приїжджав і абсолютно, знаючи про свій стан, в принципі, і якраз це була дуже така сталева підтримка України. Тут я віддаю належне. Це, ну, це один з прикладів. І от конкуренти Трампа, ну, тут, ну, я бачу, що це адекватні люди. Бо Трамп це, якщо ви кажете, Такер Карлсон нарцис, ну я не побачив, що він фотомодель, що нарциси це люди там качки, інстаграмчики зараз, там молодь, яка показує, скільки в них. Не обов'язково. Тобто, ну, це ти значить можеш... хвороба, це тоді психічне захворювання, розумієте? Те саме стосується Трампа, в принципі. Він настільки любить себе, що він готовий пожертвувати світом, та? Заради того, щоб стати президентом. Так можна не стати президентом Америки, бо не буде ставати президентом чого? Роман, я тебе повністю почув, я погоджуюсь з тобою на всі 100%. Ти можеш навіть це побачити з моїх власних постів там на Твіттері, LinkedIn, Фейсбуці. У мене десь така сама позиція, але в той же час я розумію, що все ж таки нам в Америці потрібно бути дещо обережнішими в цьому плані, тому що я кажу, що якщо ми будемо мати таку недипломатичну риторику. Ну, ти, Роман, зразу скажеш, що ти не дипломат, я теж не дипломат. Я поясню зараз. Це я можу собі дозволити, як журналіст, який проживає в країні воюючий, я нікуди не тікав, за кордон і так далі. Я переказую емоції, в яких живе українське суспільство. Це моя робота. Я не народний депутат. Україна двічі вже встряла ногами в сметану під час виборів президента Америки минулого разу. Не можна так. Ми носимо на руках то Байдена, то Трампа. Ну, вони ж люди, вони ж теж можуть це запам'ятати. Ця поведінка по заграванню. Треба бути нейтральними. Це не наш вибір. В принципі, це не наш вибір. Я можу висловлювати думку. Президент України не має такого права, як я. Тобто, щоб отак от сказати, ти що Трамп, а ти що Байден. Ну, тобто, так спілкування не вибудовується, це я прекрасно розумію. Але я вам переказую настрої людей, як вони збоку спостерігають за тим, що відбувається. І вони просто криком кричать. І ви ж обіцяли допомогу, Байден, ви ж виступали в Варшаві, ви ж говорили, що ми стоятимемо. І ви, Остін, казали, будемо допомагати рівно стільки, скільки треба, і дамо рівно стільки, скільки треба для перемоги. Разом і до кінця. Роман, як ти думаєш, чому вони говорили ці меседжі? А хто? Ну, чи Байден, чи Остін, чи Трамп, чи хто-небудь. Тому що їх підтримують люди. Та в той час, коли була сильна підтримка України, звичайно, я ще раз повторюся, що це звичайний прагматизм. На жаль, це прагматизм керує світом. І саме із-за цього ми маємо те, що маємо. Дмитро, я знаю, що в тебе було ще деякі запитань, да. Я хотів би, щоб усуваюся знову, закриваю. Не питання, а коментарі, просто, що насправді, якщо проаналізувати зараз інформаційний простір в Америці, то хейт до України, який зараз присутній в медіа, особливо якщо брати YouTube тих блогерів, він просто на найвищому рівні. Ті канали, за якими, умовно кажучи, я особисто слідкував роками, і довіряю їм, то зараз, в принципі, я погоджуюсь з ними по всіх питаннях, окрім України. Там іде радикальний хейт, і це, на жаль. Так само із Такером, і його, до речі, інтерв'ю вже набрало більше 7 мільйонів переглядів, це за 20 годин, думаю, до десятки точно дійде до кінця сьогоднішнього дня. Він отримав
в коментарях теж багато підтримки. Давайте подивимося один фрагмент. Ми маємо відео, якщо ми зараз його можемо подивитися. Це перше відео з атакером. Інфодиверсія від атакера називається. Наступне це є фото. Я лише скажу, що він каже в цьому відео, що американці абсолютно не в курсі того, що відбувається в Росії та Україні. Попередньо він висловлювався, що РФ не підривала Каховську ГЕС, а ескалація конфлікту сталася через адміністрацію Байдена. Слухаємо його пряма мова. We're here to interview the president of Russia, Vladimir Putin. We'll be doing that soon. There are risks to conducting an interview like this, obviously. So we thought about it carefully over many months. Here's why we're doing it. First, because it's our job. We're in journalism. Our duty is to inform people. 2 years into a war that's reshaping the entire world, most Americans are not informed. They have no real idea what's happening in this region, here in Russia or 600 miles away in Ukraine. But they should know. They're paying for much of it in ways they might not fully yet perceive. The war in Ukraine is a human disaster. It's left hundreds of thousands of people dead, an entire generation of young Ukrainians, and it's depopulated the largest country in Europe. But the long-term effects are even more profound. This war has utterly reshaped the global military and trade alliances, and the sanctions that followed have as well. And in total, they have upended the world economy. The post-World War II economic order, the system that guaranteed prosperity in the West for more than 80 years, is coming apart very fast, and along with it, the dominance of the US dollar. These are not small changes, they are history-altering developments. They will define the lives of our grandchildren. Most of the world understands this perfectly well. They can see it. Ask anyone in Asia or the Middle East what the future looks like. And yet the populations of the English-speaking countries seem mostly unaware. They think that as nothing has really changed. And they think that because no one has told them the truth. Their media outlets are corrupt. They lie to their readers and viewers. And they do that mostly by omission. For example, since the day the war in Ukraine began, American media outlets have spoken to scores of people from Ukraine, and they have done scores of interviews with Ukrainian President Zelensky. We ourselves have put in a request for an interview with Zelensky, and we hope he accepts. But the interviews he's already done in the United States are not traditional interviews. They are fawning pep sessions specifically designed to amplify Zelensky's demand that the US enter more deeply into a war in Eastern Europe and pay for it. That is not journalism. It is government propaganda. Propaganda of the ugliest kind, the kind that kills people. At the same time, our politicians and media outlets have been doing this, promoting a foreign leader like he's a new consumer brand. Not a single Western journalist has bothered to interview the president of the other country involved in this conflict, Vladimir Putin. Most Americans have no idea why Putin invaded Ukraine or what his goals are now. They've never heard his voice. That's wrong. Americans have a right to know all they can about a war they're implicated in, and we have the right to tell them about it because we are Americans too. Freedom of speech is our birthright. We were born with the right to say what we believe. That right cannot be taken away no matter who is in the White House. But they're trying anyway. Almost 3 years ago, the Biden administration illegally spied on our text messages and then leaked the contents to their servants in the news media. They did this in order to stop a Putin interview that we were planning. Last month, we're pretty certain they did exactly the same thing once again. But this time, we came to Moscow anyway. We are not here because we love Vladimir Putin. We are here because we love the United States, and we want it to remain prosperous and free. We paid for this trip ourselves. We took no money from any government or group, nor are we charging people to see the interview. It is not behind a paywall. Anyone can watch the entire thing, shot live to tape and unedited, on our website, tuckercarlson.com. Elon Musk, to his great credit, has promised not to suppress or block this interview once we post it on his platform, X, and we're grateful for that. Western governments, by contrast, will certainly do their best to censor this video on other less principled platforms because that's what they do. They are afraid of information they can't control. But you have no reason to be afraid of it. We are not encouraging you to agree with what Putin may say in this interview, but we are urging you to watch it. You should know as much as you can. And then, like a free citizen and not a slave, you can decide for yourself. Thanks.
до тих людей, послухаючи Такера, послухаючи Путіна, можна зрозуміти тих людей, які от ведуться на цю пропаганду, тому що насправді високоякісна пропаганда. І от навіть цих пару хвилин, що ми слухали, ти розумієш, що десь там якийсь сенс в його словах є, але якщо глибше розібратися, звісно, це все надзвичайно шкодить. Шкодить, мені здається, і Сполученим Штатам буде шкодити у прийнятті рішень. А можливо, політики розуміють, можливо, конгресмени розуміють, але люди, домогосподарки, не знаю, звичайні громадяни штатів, які дивляться це, вони повірять Путіну? А чому йому не вірити? Дмитро, сам Такер повірив йому. Якщо дивитися по інтерв'ю, це було навіть не інтерв'ю. Так? Коли журналіст є, от Роман слухає, про що я говорю, от що таке журналіст. Він зразу починає задавати запитання, де він бачить якусь проблематику, якусь проблему. Ти починаєш робити контрзапитання. От, наприклад, ну подивитися, для мене це вже був взагалі парадокс. Він майже не втручався в монолог Путіна. Це був монолог. Це не було інтерв'ю, це був монолог однієї людини. Людина, яка параноїдальна і не має викривну свою власну історію, яка говорить, що Росію заснували там в 8-9 столітті, яка, ну просто, коли ти чуєш отакі наративи, ти розумієш, наскільки все погано і наскільки Такер Карлсон взагалі не знає цю історію. І він, то, що говорить йому Путін, він йому вірить. Тому що він не знає історії, він не може дати зворотніх якихось аргументів. Просто один аргумент, це вдуматися. Путін говорить, сказав в цьому інтерв'ю, що Німеччина, нацистська Німеччина не мала виходу, але мала напасти на Польщу. І це вина Польщі в 1939 році, що нацисти напали на них. Тому що Польща не хотіла сісти за стіл переговорів, щоб говорити там, чи віддати Гданськ, чи не віддати. Ну це ж божевілля. Ні. І взагалі, якби я був Такер Карлсон, і я просто говорю таке, я кажу, чекайте, але ж Росія була в одній упряжці з нацистами. Пакт Молотова-Рібентропа. Росія ж напала теж на Польщу. Тобто ти розумієш, ти починаєш контраргументи і показувати, наскільки це все дурня, і вона не має змісту. Але Такер цього не робив, тому що це людина, яка ну не до кінця... educated, в нього немає інформації, він не знає історії, він просто є типовий пропагандист. Ну дивіться, це насправді у Такера, ну, тобто у Путіна на підсвідомості аналогії вилазять, це абсолютно ми розуміємо. Там не тільки цей факт, причому що Путін сказав, ви ж теж історик, та? Ну, тобто ви історик за освітою, Такер каже, я історик. І далі, далі жодного, ну, якщо ти історик, ти мусиш знати факти і тут же їх стоп, ви говорите неправду, ну так воно і є. Тому що як потім спростовувати все, що він наговорив, ну Путін? Тобто вони повірять, наприклад, тому ті тезі, що батько Зеленського був на війні. Він не був на Другій світовій, народився в 47-му році. Такер прийшов непідготовлений, абсолютно. Коли він говорить, Путін плутає Шушкевича і Шухевича, і говорить про Бандеру, який, значить, різав євреїв, росіян, поляків. Бандера нікого не різав, ні в кого не стріляв. Ніколи, в принципі. З його біографії це випливає, він просидів потім в концтаборі, потім його застрелили НКВС в Мюнхені. Боровся так Роман Шухевич. Чому він боровся? Це ж він же не пояснить. І от, в принципі, вся ця неправда. Такер виступає як зливний бачок, як просто як каналізаційна труба. Путін лиє американцям у вуха неправду, яку ніхто не спростовує, а вони самі розбиратися в цьому точно не будуть. Скажіть, а є? І так далі, і тому подібне, вся ця маячня, і точно, що жодна американська домогосподарка не читатиме листи Богдана Хмельницького руському царю, як і Такер, навряд чи їх всі буде читати. І мало що з того зрозуміє, як і коли була заснована Росія. Тим жабами, які там квакали. От просто мені цікаво. І оце ж просто каналізаційна труба. Оце, що я можу сказати. Чи є сенс Зеленському давати інтерв'ю Такеру після цього всього? Ти хочеш з нас зробити політтехнологів, чи що? Я, от просто тому, що мені здається, що більшість переконання, що ні, але я би виступав, що так, тому що саме цю аудиторію потрібно опрацьовувати. Саме ця аудиторія має почути контраргумент. Звичайно, якщо Зеленський може їх навести. Так, я з тобою погоджуюся, я би порадив Зеленському дати це інтерв'ю,
І навіть не тільки з тої сторони, я думаю, що все ж таки буде дуже чітко видно, наскільки Такер є російським пропагандистом. Тому що ви побачите, коли буде інтерв'ю з Зеленським, Такер буде встрягати в кожне його слово. Він не буде просто сидіти і слухати, як Зеленський йому розповідає про те свою позицію. Це ви мені згадаєте, якщо це інтерв'ю відбудеться, але це теж треба показати, наскільки він є заангажований. І я все ж таки думаю, що це інтерв'ю треба дати саме за того, що Дмитро сказав, тому що аудиторія буде ще більш, напевно, навіть зацікавлена почути інтерв'ю Зеленського, ніж інтерв'ю Путіна. Так, на цьому ми тоді, напевно, робимо кому, не крапку, ну, Романа. Дивись, можна я скажу, та і вже відпустимо Романа, я розумію, що час. Я б, можливо, дав інтерв'ю, ну, якби я був Зеленським, та? Бо я не люблю давати порад. Як би я зробив? Можливо, б дав би інтерв'ю, але з певною паузою, бо треба подивитися, що з цим інтерв'ю буде. Тобто одразу бігти по гарячих слідах – це грати в гру і Путіна, і Такера, і республіканців на чолі з цим Трампом. Теж нарцисом. Тобто не треба поспішати. Ну, час тут нас не піджимає з тим Такером і з цим Путіним. Для Путіна, слухай, у нас відставка Залужного все перебила. Цього Такера, це не, з нього сміється вся Україна. Так що треба почекати. Я б почекав би просто. Можливо, і дав би, але почекав би. Романе, Дмитро, я був радий дуже знайомству. Дякую за час і сподіваюся, що ще в майбутньому приєднаюся не один раз. Дмитро, дякую за те, що ви робите в Чикаго. Романе, те, що ви в Україні. Я буду в Києві за 2 тижні. То, можливо, я не в Києві, справа в тому, що у нас є київська студія, ага. Я не в Києві, я в Карпатах. Верховина. Ну, слухайте, я сам з Івано-Франківська. Верховина, я коли Верховині, ви сказали, сказали. Якщо будете в Верховині або в Франківську, тоді можна перетнутися. Я вам дякую, респектую вам за те, що ви робите там і те, що ви розказали. Це дуже важливо, насправді. Кожен дякую. З нас робить слава те, що Україні. Може на своєму місці. Героям слава. Дякую, Роман. З одним Романом ми прощаємося, з іншим залишаємося. У нас тепер двоє, один на один. І у нас 12 хвилин. Роман, тоді давай, ну, знову ж таки, я слідкую за твоїм каналом, я знаю, що ти це обговорював. Давай зачепимо шоу навколо Залужного, дуже коротко. От, і на кінець поговоримо тоді вже про новий сценарій Третьої світової. З Такером, я думаю, достатньо. Ми обговорили. Ну, так, про Такера нема що говорити. В принципі, сьогодні це у нас, ну, ти дивився сьогоднішній наш ЕТР, то п'ятничний, то ти знаєш прекрасно, що ми тільки з нього реготали і нічого важливого там не розбирали на шматочки. У мене є просто знайомі і в нашій команді люди, які дивилися це і плювалися. Ну, і я не розумію, на що дивитися те, що та, і так зрозуміло, чим воно є. Давай ти в режимі зараз ставиш питання, що вас цікавить, по Залужному, а я вже спробую розтлумачити. Так. На голокома, а навіщо питання стоїть? Але це не те питання, яке хочу поставити, це просто питання в нашій темі. Відбулася зміна, Зеленський звільнив Залужного, призначив генерал-полковника Сирського новим голокомом, і я тобі скажу, яка реакція. Не знаю, чи у вас така сама чи ні, а звісно, що велике розчарування, ненависть, злість за те, що звільнили Залужного, але так само і абсолютне несприйняття Сирського як нового головкома, як людину, яка має сумнівне минуле, те, що має московське коріння, що навчався в московському училищі і так далі. Те, що його батько, здається, десь там щось в Росії, про це піднімають. Звісно, що в Сирського теж є здобутки. Це те, що він був у боях на Донбасі з 2014 року і був начальником штабу АТО. В перші тижні великого вторгнення Сирський командував обороною Києва, де вибудував дві лінії, два кільця оборони. Далі був одним із командувачів контрнаступу ЗСУ на Слобожанщині, а восени 22-го, навесні 23-го керував обороною Солодара та Бахмута. От, власне, ось це несприйняття Сирського. Це більше до нього, як до особистості такої, не знаю, незрозумілої для суспільства. Чи це більше про те, що Залужного звільнили? Як ти це бачиш? А хто сприймає, хто не сприймає? Ти в Америці чи що? Так, в Америці. Це говорить про Америку, так. Про... Американська громада якась, та, українців? Та. Громада, все ж. Я не знаю, чому українцям це, очевидно, властиво на певному рівні, тому що ми закликаємо підтримувати військо, незалежно від прізвищ. Ну, дивись. Те, що в нього батько в ФСБ працює, ну, він не спілкується зі своїми родичами, за його інформацією. І він може
Так і є. Я перевірити це не можемо, це можуть перевірити спецслужби, тому що все ж таки це висока посада. Тут я не встаю ні на його бік, ні на чий інший. Скажімо, Валентин Наливайченко, який у нас колись очолював СБУ, він вже навчався в вищій школі КГБ. Ну, тобто це є якимось ознакою чогось. В результаті Наливайченко був одним з тих, хто здавав Луганськ. Ну, Залужно, відставка чому? Ну, немає відповіді. Це рішення було Зеленського. Очевидно, там є політичні інтриги. Очевидно, що є якесь протистояння всередині, яке не мало б виходити назовні ніколи від слова, тому що Україна у війні, і там має бути один голос, а не багато голосся. В Росії б це ніхто не обговорював, заміну командувачів і так далі. У нас це медійна історія. Медійна історія. Сирський себе не показав як зрадник поки що, ну, в жодній ситуації. Ну, немає таких ситуацій. Які до нього претензії можуть бути стосовно його виконання професійних обов'язків? Назвіть мені оці, ну, і до Залужного теж в мене немає претензій. Можливо, Залужний втомився. Можливо, у них були різні погляди на ведення війни, стратегію і тактику. Можливо. Але це мало б залишитися за лаштунками. Власне, просто... Сирському закидають, що він є місник, що він відправляє просто. Війна – це взагалі не прогулянка за квітами і ловити метеликів, розумієш? В принципі, війна – це завжди страшно. Подивіться фотографії, подивіться документальні зйомки. Втрати будуть в будь-якому випадку. Я не знаю про м'ясника, я не військовий, я на фронті не був. Я туди не доїжджав навіть. Те, що люди кажуть, що він жорсткий керівник. Але здобутки в нього є, я кажу, покажіть мені його проколи. Тобто, де він зрадив Україну, він говорить не дуже добре українською, так. Там це чутно по вимові. Його рідна мова російська, так? Ну, він же ж народився в Росії, вчився в Росії, і він так досконало не вивчив. Не кожному, називається, вона піддається для вивчення українська мова, хоча це бажання його особисте. Але він просто військовий, це інший склад розуму, треба розуміти, так? Тому йому палки в колеса ще буде вставляти добряче через... Та ні, ну слухай, коли він звільняє половину Харківської області, там, ну не половину, а більшу частину, або Київщину, або Бахмут там в далі операції, йому ж ніхто палки в колеса не вставляє. Ті ж просто не думають про прізвище. Залужному теж подяка. В принципі, от у нас з військовим керівництвом, здається, ну, таких, щоб питання до них були кардинальні, ну, немає. Я маю на увазі Генштаб і Верховного Головнокомандувача. У нас більше питань до Міністерства оборони, ну, до попередника Умєрова, до Резнікова. Бо там корупційний скандал, він так і не пояснений. Резніков пішов в адвокати. Давай останню тему, бо 6 хвилин у нас. Або постав тут. Що просто, у нас. Про Третю світову я не готовий. Я не чекаю і не збираюся чекати. Чекаю, Роман, за цю тему. Залужний отримав сьогодні Героя України, так само, як і Буданов. Буданов. Ти це називаєш шоу? А те, що вони отримали Героя України? Ні, це якраз не шоу, це по заслугах, що називається. Шоу з відставкою. Те, що тривало до того. До вчорашнього дня. Оці напівтони, то це неправда, це правда, вкиди в медіа, що от буде відставка Залужного. Це просто, знаєш, з посилання на якісь джерела в офісі президента. Які це можуть бути джерела? Там що, багато тисячі людей працює. З'ясувати, хто джерела, там Мар'яна Безугла в цьому брала участь. Хто стоїть за Мар'яною Безуглою? Теж ще одна, Маппет-шоу. Виходить, що Мар'яна Безугла перемогла? Цьому двобою. Та не Мар'яна Безугла, вона ніхто. І звати її ніяк. Не перемогли, а оці інтриги плели ті, хто хотів чогось досягти. Ну, політичні якісь амбіції, очевидно. І Зеленському на вуха сідали, бо він як Такер і як його, господи, Трамп, він теж нарцис, він актор, він любить оплески. Про це вже давно говорили, що Альфач має бути один. Але в нас є жорстка вертикаль. І військові з цієї ситуації якраз вийшли з честю, насправді. І Залужний, і Сирський. І кажуть, що Буданова нагородили, теж звільнять. Я не думаю, що Буданова звільнять. Настільки він ефективний, він сам ходить на бойові завдання час від часу. І про це ми дізнаємося аж згодом. Ти бачиш надалі Залужного в команді Зеленського? Я думаю, що Залужний патріот України, а не політичний гравець. Ну, зараз немає політики, конкурентної політики, і він сенс йому палитися там, говорити, я піду в президенти. Він не піде в президенти, бо не буде президентських виборів, по-перше, до завершення війни.
І я думаю, що Залужний все ж таки як патріот України, як людина небайдужа, а він таким і є, причому щирий патріот України, що він, думаю, буде докладати зусиль для перемоги без виявлення амбіцій. Він теж людина військова і розуміє, якщо віддається наказ, то його треба виконувати. Ще раз, що у нас має зберігатися, скажімо так, режим тиші під час війни, а не влаштовувати політичні шоу з політичною конкуренцією, тому що це з боку виглядає дивно, це всередині України виглядає дивно. З боку це розганяють як зрада, тотальна зрада українського народу, українського... Ні, зради немає, український народ бореться і далі, незважаючи на зраду Америки, я б так сказав. Яка окей. Багато обіцяла одружитися, але не одружилася поки що. У нас є нас перед одруженням дарують проміс ринг. Те, що ти обіцяєш любити, те, що якби обіцяєш одружитися. А 8 завдань для нового головкома — це надати реалістичний детальний план дій ЗСУ на 2024. Бійці на першій лінії оборони мають отримати необхідну зброю, вирішити проблеми з логістикою на фронті, більше генералів на передку, скорочення чисельності в штабах, налагодження дієвої системи ротації, підвищити рівень навчання воїнів та запропонувати свою команду, зокрема першого керівника сил безпілотних систем. Удачі, генерал-полковнику Сирському. Це абсолютно нормальні задачі, які, ну, тобто, спускається задача згори, і їм треба виконувати все. Без дискусій, без внутрішнього протистояння, яке підігрівають, можливо, не ті, хто є в генштабі і на ставці у головнокомандувача, верховного головнокомандувача. Можливо, це політичні, а це більше виглядає як політичні якісь недолугі розборки членів команди Зеленського. Отак от. То чи є стаття про те, що The Telegraph публікує новий сценарій потенційної третьої світової війни або війни НАТО та РФ, але цей сценарій дуже схожий з виданням The Build, чи Build, як ви називаєте. Ми це були оглядали. Правильно, німецькою Build. Окей. Тому я розумію, хай буде Build. Ми це оглядали вже, і в принципі зараз часу нема. На завершення лише давайте щось позитивне скажемо. Позитивне те, що я не граю в такі ігри, розумієш? Ну, це стратегія. Тобто я люблю грати в цивілізацію, наприклад. Любив, коли був час. І для мене це, ну, імітація, тобто лякалка, що таке може бути. Я неодноразово тобі казав і скажу ще раз людям. Можливо, все. І треба готуватися до будь-якого варіанту. В тому числі до Третьої світової, до застосування Росією ядерної зброї. Ми не можемо це передбачити. Можна сказати, що є певні тенденції, і от ми рухаємося в певному напрямку. Це можна говорити. А от таку статтю я б не писав. Ну, тобто це наукова фантастика, що можлива ядерна війна. Це якийсь Герберт Уеллс, типу, війна світів. Це треба бути божевільним, щоб почати там Третю світову ядерну війну. Просто це самовбивство. Добре, нехай буде так. Хоча все можливо. В мене немає, я по-іншому ніяк не прокоментую. Що, ви написали маячню, їм написати листа, поштою відправити? Це ніби ж йде витік з німецького Бундестагу, чи звідки це витік? В усіх штабах пропрацьовують ймовірні сценарії. І повір мені, в усіх штабах, в усіх спецслужбах пропрацьовують подібні сценарії Третьої світової, звідки що може початися, і це абсолютно логічно. Теж мені вкид. Тобто ми з тобою сядемо, ми можемо намалювати подібний план. Тому що це елементарна логіка. А видавати, що це от цей сценарій, який втілюється, ну, це певні ознаки втілення певних сценаріїв, але завжди є точка, де це точка біфуркації, де може піти не по тому шляху. Побільше слухайте, читайте наукової фантастики. Я раджу, я цим просто займаюся постійно. Хочеш миру, готуйся до війни. На завершення можна фотографії показати? Та так. Маємо хороші новини про те, що ще 100 українських бійців повернулися з російського полону. 84 звільнених захищали Маріуполь, 82 з них – це оборонці Азовсталі. І вітаємо всіх родин, які отримали своїх рідних, які знову разом з ними. І насправді боротьба триває на різних фронтах, і це теж той фронт, на якому ми маємо докладати зусилля. Це, напевно, речі зараз більше йде звернення до тих, хто зараз в Америці, щоб повертати своїх, повертати і дітей, як згадував Роман, який був з нами, з окупованих територій, із Росії, повертати тих бійців, які, на жаль, стали полоненими. На цьому все. Дякую дуже. Дякую за цікавого співрозмовника. Шкода, що через... затримку нашого етеру, у нас так було мало часу, але ми зібрали зато півмільйона гривень, чим пишаємося.
Підписуйтеся на радіо UA Chicago, ставте вподобайки. Я маю на увазі YouTube. Підписуйтеся на Ukrainian Media Network, на Skripin.ua, ставте вподобайки. Теж підписочка і дзвіночок, нагадування, коли що виходить. І не забувайте донатити проєктам і чекаському, і нашому. Все є в описі під відео. І не забувайте про підтримку Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо!